Вітаю, друзі! Ну що, ми доволі давно звикли до того, що величезна кількість рішень і головний центр ухвалення рішень в воюючій країні є навіть не президент Зеленський, а його головний завгосп Андрій Єрмак. Звикли до цього, хоча це ненормально, ані рівень компетенції, ані знання, ані порядність, ані відсутність державських позицій Єрмака, не повинні були поставити на цю позицію, але Зеленському не було комфортно. Але тепер, коли ми знаємо, що Єрмак орієнтувався на астролога Вероніку Фіншуй, це окрема історія. І тут ще один момент. Це навіть не треш, це навіть не катастрофа. І те, що країна намагається збагнути, головне в тому, що ці люди разом довели країну до ситуації, з якою не факт, що ми всі можемо вигризти без тих втрат, які вимальовуються. Бо якщо радили, що треба звільнити керівників НАБУ і САП, атакувати їх, якщо дійсно підтвердиться, що радили звільнити Залужного, зірвати мобілізацію, якщо саме на цій підставі був призначений, тому що порадила ця астрологиня, призначити Сирського, якщо на підставі всього цього звільнили всіх військових і відмовили Залужного мобілізувати тоді, коли це могло зупинити війну і дати перемогу Україні, тоді в мене взагалі погані для нас новини. Але найцікавіше, що це не заважало цим людям красти. От зараз, коли Зеленський з Оленою Зеленською, щоб не відповідати, мандрує по світу, прилетів до Румунії і не хоче нічого там казати про свою домівку, але залюбки каже про те, що гроші потрібні на оборону. До речі, він заявив, Росія зупиняє нашу оборону, тому ми розраховуємо на європейський пакет підтримки в розмірі 90 мільярдів не пізніше на початку червня. Так от я можу сказати, що це добре, що він розуміє, і дуже добре, мабуть, для нього, що грошей на будівництво династії вистачає. Хірово, звісно, що на оборону не вистачає, і він вимушений просити у партнерів. Але хоч на династію європейці не повинні вові скидатися. За даними, до речі, слідства, будівництво кооперативу «Династія» здійснилося коштом грошей, отриманих, зокрема, зі схем відкатів енергоатомів. Це відома операція «Мідас», Міндічгейт, все що завгодно. З так званої пральні на будівництво маєтків виділили 8,9 мільйона доларів готівкою. Загалом 72% фінансування династії, за словами прокурорки, було від злочинної діяльності. Ви розумієте? І, до речі, астрологиня нічого не казала проти. Вкладайте, ганьбіться до кінця. Корупційний скандал з Єрмаком і те, як це б'є взагалі Зеленський всі ці історії по Україні, вже на шпальтах європейських і американських ЗМІ. Більше того, всі топові видання акцентують увагу, що взагалі це неадекватно і це б'є по можливостям країни. Що треба подякувати Володимиру Олександровичу і Андрію Борисовичу за подібну популяризацію. Нас робили популярними, але, мабуть, це точно не те, що ми хотіли. Що пишуть західні ЗМІ? Політико пише, корупційний скандал у Києві загрожує прагненню України вступити до ЄС. Associated Press, розслідування корупції ставить Зеленського в незручне становище. Reuters, роками звинувачення у корупції проти оточення Зеленського майже не шкодило йому, тепер вони б'ють в ціль. The Times, колишньому соратнику Зеленського пред'явлено звинувачення в корупційних оборудках. Guardian, BBC, інші видання пишуть, що екс-голова Офісу президента Єрмак став підозрюваним в антикорупційній справі та фактично його оці дії нашкодять перспективам України. Наші партнери говорять про те, що якщо у вас є гроші на династію і на все це, може, не так варто давати гроші вам в ті 90 мільярдів? Такі розмови вже почали точитися. Більше того, виборці починають західні, європейські ставити це запитання своїм політикам, а ті будуть реагувати. Тож дякуємо, Володимир Олександрович, за те, що ви зробили. Браво, Вова! Браво, Андрюха! Ви з Міндічем разом це зробили. Задоволені? Бо те, що сталося, це навіть не трагедія, це катастрофа для України, якщо дійсно на підставі всього цього буде зруйнована допомога Україні. І буде зупинений шлях України до Європи. Ні, я завжди казав, що Україна при Зеленському ніколи не буде ані в Європі, ані в НАТО.
бо вони саботуються. А зараз ви бачите ще й прямі загрози від прямих дій. Це катастрофа. Катастрофа імені династії. До речі, знаєте, оця ця історія, яка відбувається, це ж там же не все так просто. Назвали ж будинки, да? Р2 Єрмак, Р3 Міндіч, Р4 Чернишов. Окремо було будинок загального користування Р0 зі спа-зоною. А хто ж Р1? Поки не називають, тому що Володимир Олександрович Зеленський президент, в нього є імунітет, проти нього не можуть бути розпочати справи, він не може бути фігурантом справи, але це фіксується, відкладається в папочку. Бо як тільки він припинить бути президентом, це відкриється. Ви дізнаєтесь прізвище тої людини, яка Р1. Хоча ми всі так знаємо. І відповідь: Вова. Хто ж той Вова, для якого будують той будинок Р1 в династії? Це риторичне питання. Секрет Полішинеля, який всі розуміють. Але поки що Вова, розуміючи, що як тільки він втратить владу, він втратить і свободу, і йому поставлять ці питання, підштовхують його до того, що робити все, що завгодно, щоб влада залишалася в його лапках. І, до речі, коли в суді оголошують про те, що 24 грудня 2025 року, для розуміння, був проведений обшук у водія Єрмака, і у нього виявили Мерседес, в якому вилучили 3 аркуші з текстом, які починаються словами з СБ, служба СБУ, програма «Максимум». Цей текст, до речі, містить плани щодо призначення ключової посади в СБУ низки осіб. Деякі з них отримують ці посади і залишаються зараз на позиціях. Наприклад, згадується прізвище генерала Вітюка, по якому є підозра від НАБУ і САП. Є інше. Розумієте? Це величезна історія мафії, корупційної мафії, яка захопила країну. У телефонній книзі особистого водія Єрмака, до речі, також знайшли мобільні 2 колишніх генпрокурорів – Костіна та Венедіктової. Одного з керівника СБУ Поклада, а також колишнього очільника прикордонної служби Дейнеко. Він мав чати з ними особисті. Не Єрмак з його телефоном переписувався, а саме водій. Водій давав команди, переписувався генпрокурор. Ви зрозумієте собі таку ситуацію в будь-якій цивілізованій країні? Також водій Єрмака Абрамов зустрічався з Покладом у грудні 25-го року, і зараз пан Поклад, нагадаю, є першим заступником СБУ. І ні для кого не є таємницею, що саме його Єрмак хотів бачити взагалі керівником СБУ. Окрім того, Єрмак був причетний до призначення на вищі посади різних осіб. Ну, ви знаєте, через ворожку, але і до зняття теж. І тут знову постає питання. Ну, коли він призначав Венедіктова на посаду генпрокурора, Ляшка на посаду міністра охорони здоров'я, призначення Татарова на посаду заступника голови офісу та інше, тут є одне питання. А яка шкода від всього цього Україні? Хтось підраховував, чи це нам тільки попереду належить зробити? Ну і зняття Залужного, Шаптали, величезної кількості генералів, зрив мобілізації, все це теж справа цих ділків, династійних. І тут стає головне питання. Якщо ми спостерігаємо таку історію, якщо ми спостерігаємо, як ворожий корупційний спрут захопив країну, то як ми повинні на це реагувати? Як мінімум, вимагати у Зеленського, як мінімум, звіту, пояснень і відсторонення всіх тих, хто згадується в цих переписках, розмовах, записах. Бо якщо цей спрут і далі буде працювати, країна не вигребе. А в Києві буде таки російська влада. Чи це і є мета тих, хто давав поради Єрмаку, Зеленському, хто досягав результату і хто керував? Питання тільки, з Москви керували чи з інших міст? Відповіді незабаром дізнаємося. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео. Окрема подяка за те, що не забуваєте підписуватись і активні. Ну і головна подяка за те, що підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тож гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. І це головне. Тримаємося.
і все буде Україна. Па-па.